Українські морські дрони цієї ночі влучили в російський патрульний корабель «Сергій Котов». Про це повідомляють джерела видання «Українська правда» в головному управлінні розвідки. Всі деталі ураження та подальшу долю судна наразі ще уточнюють. Нагадаю, вночі в окупованому Криму було чути вибухи в районі Керчі. Рух Кримським мостом перекрито. Понад 7 десятків боїв за добу. На лінії фронту стабільно гаряче. Ворог і далі атакує на кількох напрямках. Де саме, готовий розповісти речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож, чекаємо від вас докладної інформації про ситуацію на передовій. Доброго ранку, Лілія. Героям слава! На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 28 атак ворога. В районах населених пунктів Новоселівка, Бердичі, Тоненьке, Первомайське, Невельське, Донецької області. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога. В районах Георгіївки, Новомихайлівки, Водяного, Пречистівки та Урожайного Донецької області, де ворог 22 рази намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку російські загарбники здійснили атаку в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. На Куп'янському напрямку ворог здійснив 7 атак в районах населених пунктів Синьківка та Табаєвка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 4 атаки російських загарбників в районах населених пунктів Терни Донецької області та Білогорівка Луганської області. На Бахмутському напрямку сили оборони відбили 6 атак противника в районах населених пунктів Андріївка, Іванівське та Кліщіївка Донецької області. На Херсонському напрямку, попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив на цьому напрямку 2 безуспішні штурми позицій українських військ. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. Протягом минулої доби відбулося 74 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 66 авіаційних ударів. Здійснив 108 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські терористи знову атакували Україну, застосувавши 22 безпілотники типу «Шахет» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 18 ударних дронів. Лілія. Пане Андрію, яку оновлену інформацію маєте про втрати російських окупантів? Лілія, протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України вразили 11 районів зосередження особового складу, наземну станцію управління безпілотниками, 6 артилерійських засобів, засіб протиповітряної оборони російських окупантів. Минулої доби загальні втрати ворога склали 1070 російських загарбників, 9 танків, 28 бойових броньованих машин, 48 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 18 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 49 автомобілів та 9 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам і нагадую, що з нами на прямому зв'язку був речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов.